Я рада вітати тих, хто зібрався тут в залі, і тих, хто підключився до нас по трансляції. Сьогодні ми зібралися тут у зв'язку з новою лекцією із серії «Знаки часу», запропонованому Центром Шептицького. І моя тема сьогодні звучить «Новини з майбутнього», а якщо бути більш точною, то «Новини з майбутнього. Як жити і вижити в суспільствах ризику та інновацій». Якщо вас зацікавила ця тема, ви, напевно, прийшли тому, що ви хочете почути новини з майбутнього. І я зразу відповідь хочу запитати вас, новини з якого майбутнього? Імовірного, бажаного чи можливого? Якщо ми працюємо з самою ідеєю майбутнього, нам здається, що воно далеке, і більшості з нас на планеті Земля здається, що воно від нас дуже мало залежить. Майбутнє – це щось, що приходить, настає. Але я, ідучи сьогодні сюди на лекцію, подумала про те, що для мене 2021 рік уже свого часу був далеким майбутнім. І я можу вважати себе людиною з минулого, яка говорить про майбутнє. Коли я знайомлюся із своїми студентами, то часто кажу їм, що я людина з минулого століття, а навіть з минулого тисячоліття. Більше того, я людина, яка пережила державу, в якій народилася. На моїх очах Радянський Союз розпався. Я не взяла в цьому надто активної участі, але сам факт того, що я отримувала паспорт в незалежній Україні, був чимось неочікуваним, якоюсь мірою казковим для мого дідуся, для моїх батьків. Отже, якщо ми беремо за точку відліку нашу взаємодію із часом, якщо ми хочемо розуміти часові режими, які ми проживаємо, то концепт майбутнього – щось, що є на кінчиках наших пальців. Ще вчора, сьогоднішнє число, 1 червня 2021 року, було майбутнім. Зараз воно стало теперішнім. Я покажу вам ці кілька слайдів і запитаю, що ви про це думаєте. Отже, три локації – Берлін 9 листопада 1989 року, Варшава 24 травня 2021 зовсім недавно і Токіо у липні 2021. Що пов'язує ці три локації? Їх пов'язує теж своєрідна взаємодія з нашим уявленням про майбутнє. Те, що сталося 9 листопада 1989-го, не вкладалося в рамку очікувань, не вкладалося в перспективу майбутнього більшості людей, які жили у Східному блоці, в час, коли світ ще був поділений на три світи – західний, перший, радянський або соціалістичний, другий, і той, що розвивається, так званий третій. Коли Берлінська стіна впала, а сталося це дуже швидко, настільки швидко, що перевернуло уявлення багатьох за одну ніч і один день, світ почав об'єднуватися, змінюватися і рухатися в бік демократизації. І тоді, хоч я була тоді ще підлітком, я добре пам'ятаю цей настрій, багатьом здавалося, що демократизація незворотня і що ми переживаємо час об'єднання світу навколо спільних демократичних цінностей, що траєкторія розвитку, траєкторія успіху, траєкторія процвітання відтепер буде тільки одна. Коли ви подивитеся на ці паперові літачки у Варшаві 21-го року, складені буквально декілька днів тому, ви впізнаєте сигнал. Мабуть, тому, що ви читаєте новини, а може тому, що Білорусія наш сусід, і ви цікавитеся тим, що відбувається по сусідству. Арешт Романа Протасевича і фактично вкрадений літак, який змусили посадити у Мінському аеропорту, великою мірою втрутився в наше теперішнє і також показав нам певне альтернативне, в даному випадку небажане, але можливе майбутнє. Відтепер ми переживаємо нові засяги авторитарної влади в світі. Навіть ті люди, які пролітають над певною країною, де влада належить тирану або консолідована в одних не дуже доброчесних руках, навіть небо над цією країною може бути небезпечним, і навіть у перельоті людина може попасти у великий ризик. Прем'єр-міністр Литви, який довелося першій зайти у літак Ryanair після того, як він був посаджений уже в Вільнюсі, в місті своєї дестинації, в місті свого призначення, зайшла в літак надзвичайно стривожена і зворушена. І вона вважала, що відбулося щось поза межами можливого, поза межами міжнародних домовленостей, адже понад 90
громадян Литви, які летіли в цьому літаку, опинилися в даному випадку у політичних заручниках, хай на декілька годин, але все ж таки. Як діяти далі? Яке майбутнє це відкриває перед нами, як спільнотою, перед нашим геополітичним регіоном і перед цілою планетою? Ну і нарешті Токіо і липень 2021 року. Якщо все піде добре, то там відбудеться Олімпіада 2020. І сам факт, що ці олімпійські кільця підписані двома часовими знаками, один з яких скреслений, а інший під знаком питання, показує нам, в якій ситуації непевності, в якому завішенні опинилися цілі людські мрії, уяви, бажання, плани і корпоративні перспективні плани розвитку. 2020 рік, недарма кажуть, був скасованим роком. Це був рік скасованих подій, це був рік дуже обмеженого пересування, і це був рік, коли люди добровільно поступилися частиною своїх прав. Тих, за які вони боролися, тих, які здавалися невідчужуваними, невід'ємними від людини після проголошення Декларації прав людини в 1948 році. Майже все пішло шкереберть. З одного боку, ми дуже мало мандрували, якщо не брати до уваги уявні мандри. З іншого боку, ми не могли зачинити двері між хатою і роботою. І хоча хтось може сказати, що ми більше часу проводили вдома, це не значить, що ми були більше разом зі своїми рідними і близькими. Бо дуже часто ми розходилися по окремих кімнатах, хтось закривався в лазничці, для того, щоб сфокусуватися і працювати з дому, вчитися з дому, спілкуватися з дому, перебуваючи в цей час де-інде. Ми знаємо, що те, що та нормальність, так, та норма, до якої ми звикли за останні роки і десятиліття, сильно похитнулася. І ми не можемо собі до кінця уявити, що відновиться, а що зміниться до невпізнання. Але скажу лише одну важливу річ – це те, що в зв'язку із велетенським попитом на авіаперельоти, на відвідування інших місць, на звідування культурної спадщини – у Європі як континенті, в Європі як частині світу, кожне десяте місце було пов'язано зі сферою туризму і пересування. Це не відновиться найближчі місяці, найближчі роки. Разом з тим є тіньова сторона у всього. І у цих неймовірно великих кількостях перельотів 12 мільйонів пасажирів піднімалися в повітря щодоби навколо планети Земля. Ці всі перельоти мали свій екологічний антропогенний слід у нашому довкіллі. Тобто, з одного боку, ми почали менше гріти планету, менше забруднювати її. З іншого боку, це також народжує певну нову несправедливість. Адже, припустимо, люди з благополучних країн, які вже налітали свої кілометри, які вже відвідали свої 40 і більше країн за життя і, так би мовити, виконали свою ідею дитинства, вони в даному випадку в більш привілейованій позиції, ніж, наприклад, молоді українці, які тільки отримали доступ до дешевих авіарейсів, які тільки отримали безвізовий режим і могли користуватися цим сполученням, були від нього дуже в такий брутальний спосіб відлучені. Отже, я хочу, щоб ми собі нагадали, як суспільство і як держава, ми зараз в епіцентрі геополітичної непередбачуваності. Євромайдан і Революція Гідності були першими такими піковими ситуаціями на пам'яті сучасного молодого покоління, тих, яким було 14, 15, 16, на час 2013 року, коли спочатку українська влада відмовилася підписувати угоду про Євроасоціацію, а потім під тиском громадськості і з величезним зусиллям, колективним зусиллям, яке докладали, я думаю, багато хто з тут присутніх і багато з тих, хто дивляться нас, ця угода все ж таки була досягнена. Ми пов'язуємо ці кілька місяців із величезною трансформацією українського суспільства. Ми називаємо цю трансформацію Революцією Гідності. Але, як ми добре знаємо, цей прорив уперед, цей якісний для нас майже квантовий стрибок, дуже швидко натикнувся на величезний спротив, як всередині суспільства, так і назовні. Ми пережили анексію частини українських територій, ми пережили початок абсолютно неймовірної для 21-го століття всередині Європи танкової і артилерійської війни.
Ми побачили поглиблення авторитаризму на периметрі України і цензури, і репресії в державах, з якими межує наша країна. Ми побачили революційні рухи, політичні кризи і соціальні протести у сусідів. Ми бачимо наступ авторитаризму, нову жорстокість та інфляцію демократичних цінностей у пропорціях цілого світу. Отже, майбутнє якимось чином захиталося. Захиталося воно не лише через пандемію. Взаємопов'язаність і взаємозалежність світу досягає на наших очах нового піку. Люди 21 століття через смартфон та інтернет щоразу стають свідками поганих новин і намацують нескінченність на дотик. Об'єми візуальної та слухової інформації перетворюються на шум, бо перевершують нашу людську здатність освоїти її, уявляти нове і небувале, і можуть паралізувати нашу допитливість. Я пам'ятаю той час, я ще вчилася тоді в університеті, коли викладачі для нас були носіями, резервуарами, хранителями велетенського знання. Врешті-решт, в зв'язку з своїми науковими ступенями, вони мали доступ до найкращих бібліотек і архівів, чого не мали ми, студенти. Зараз це зовсім не так. Кожен з нас, якщо людина хоча б грамотна в одній чи кількох мовах, має доступ до величезного резервуару знання всіх часів і народів. Все, що коли-небудь було заладовано в інтернет, може бути ким-небудь прочитане, ким-небудь знайдене, ким-небудь осмислене. Але разом з тим, це також і цей надлишок, який стає проблемою. Адже надлишок знання і відчуття того, що воно завжди там є, завжди десь є, що його не треба ні запам'ятовувати, ні опрацьовувати саме зараз, може створювати інший ризик. Тому що наш розум і наш колективний розум, колективна допитливість наче впадають у сплячку. Колись кожна порція новин за кордону, і я пам'ятаю це по старших в своїй родині, які слухали, наприклад, вільне радіо з Західного світу, Радіо Свобода чи Голос Америки, кожен біт інформації був на вагу чогось цінного. Ним можна було обмінюватися, навколо нього можна було дискутувати. Той, хто мав інформацію, відрізнявся від того, хто її не мав. Натомість зараз у своїх велетенських можливостях часто люди закриваються в своїй бульбашці видимого комфорту, і вони користуються тією інформацією, яка підтверджує їхню картину світу, а не якимось чином спростовує її чи ставить її під сумнів. Що ж ми переживаємо? З одного боку, ми переживаємо бажання нового космополітизму. Тому що коли люди були замкнені до своїх маленьких confinements, коли кожен мусив залишитися там, де застала його пандемія, то відчуття своєї обмеженості і обділеності, воно насправді, я думаю, багатьох в цей момент переймало. І ми можемо сказати, що поодинці, як дружні якісь товариства і як люди, належні до певних робочих колективів, ми бажаємо зараз більше руху і більшого спілкування, в тому числі міжнародного. Але разом з тим, якщо ми подумаємо про те, як відповідали на пандемію різні континенти, різні державні системи і різні національні держави, то ми побачимо, що значення національної держави зросло як ніколи за останні 30 років. Коли усе сталося, ми бачили страждання наших сусідів. Ми бачили, що відбувалось в Італії, бачили, що відбувалось в Іспанії. Але чи в цей час хтось із вас бачив реакцію офіційного Брюсселю або засідання європейських інституцій, пов'язаних з охороною здоров'я в інших країнах Європи? Ні, в цей момент виходило так, що національна держава приймала весь удар, і національна держава мала допомагати іншій національній державі, принаймні такої солідарності, такої кооперативності тоді очікувалося. І майже так само зараз працює Україна, коли вона очікує чергову дозу вакцини, чи вона намагається підписати якийсь інший протокол кооперації майбутньої біобезпеки, чи щось пов'язане із паспортами вакцинації. Окремі держави регулюють свої кордони, і окремі держави відкривають свої кордони. Стара схема, якою ми так захоплювалися і до якої, власне, ми прагнули, Європа без кордонів, наразі більше не існує. Ми переживаємо зараз два в одному – і цифровий ренесанс, і цифрову деградацію. Культура на наших очах перетворюється на електронний файл. Навіть зараз ви дивитеся мене у вигляді стріму або онлайн-трансляції. Світ довкола спрощується до карт, пікселів, схем, кодів і графічних ліній.
Але все ж таки ми не можемо сказати, що така складна річ, як людське суспільство, чи така складна річ, як людська цивілізація, може бути аж настільки спрощеною. Отже, насправді ми маємо до діла з ілюзією того, що все відбувається так, як воно відбувалося. Ресурс людської уваги і наш дозвільний час вичерпується. І сам факт, що ми більше не можемо збиратися разом, це викликає також певний занепад аури. Я дуже рада, що сьогодні я бачу живі людські обличчя в цьому залі. Для мене принципово важливо, що я говорю не тільки до екрана. Я думаю, що говоріння до екрана у моїй професії, в багатьох інших професіях за останній рік виробило якийсь неприпустимий нарцисизм в нашій культурі, коли більшість людей насправді, говорячи до іншого, бачать себе, говорячи до іншого, сприймають реакцію, радше дивлячись на себе. Отже, ми постійно перед дзеркалом, але це дзеркало показує нам надзвичайно обмежену частину реальності. Пласкі піксельовані обличчя в комунікаціях через екран – це тільки замінник живого спілкування, ми маємо не забувати про це. Не є це самим спілкуванням, це не є співприсутністю, це не є відгуком, а тим більше допомогою. Якщо ми подумаємо, що таке теперішнє, то теперішнє визначається тим, чого вже нема, і тим, чого ще нема. В цьому моя робота, робота як викладача в університеті, це завжди робота з людьми майбутнього. Тому що один із принципів, який університет загалом сповідує, це те, що ми маємо згенероване людством досі знання, якимось чином передати наступному поколінню. І, мабуть, оце ефективність цієї передачі, цієї трансмісії знань, загалом щось, що вирізняє людину, Homo sapiens, серед іншого живого і розумного життя на планеті Земля. Так сталося, що у спільнодії, у спільнодумі ми виявилися дуже ефективними. І це сталося не одразу, а приблизно там 10-15 тисяч років тому. І те, що племена змогли відстоювати свою територію, відстоювати свій якийсь мінімальний все ж таки спосіб життя, те, що вони могли передавати накопичене знання ефективно далі, якимось чином і передбачило той цивілізаційний стрибок, який зробили люди і те, що ми зараз називаємо людською історією. Тим не менше, ми проживаємо ситуацію надлишку інформації. І, як я вже це сказала, так цей надлишок не приводить до цієї нової якості. Виявляється, що ресурс пізнання, ресурс опрацювання усього нового у людині є закладений і в людині є по-своєму скінчений. Принаймні, зараз ми можемо апгрейдити свої гаджети, але ми не можемо з такою самою ефективністю апгрейдити самі себе. Якщо гаджет може мати сьогодні 1 терабайт пам'яті, а через 2 роки 10 терабайт пам'яті, то моя пам'ять, пам'ять Ірини Старовойт, через 10 років точно не буде більшою, ніж є сьогодні. Скоріше за все, я навіть забуду половину того, що я знала і розуміла сьогодні. Отже, ми проживаємо ситуацію надлишку, але разом з тим і постійного браку, і неповноти. Тому що скільки би ми не мали вхідних даних, цих даних все одно бракує для ефективного прийняття рішень і в колективах, і в наших окремих приватних життях. Тож розуміння, як діяти і ухвалювати рішення в таких умовах, стає щораз більш затребуваним. Є люди серед нас, які компетентні в цьому. Є люди, ми можемо назвати їх футуристами, які живуть і працюють подумки уже в майбутньому, причому в майбутньому досить відлеглому, на 30 і на 50 років вперед. Актуальний філософ та аналітик ризику, автор книги «Чорний лебідь» та «Антикрихкість» Насім Талеб так сформулював робочі визначення ризику і непевності для таких чайників, як я. Ризик означає, що імовірні наслідки відомі. Непевність означає, що імовірні наслідки ще невідомі. Отже, ступінь ризику міряється ймовірністю і впливом. Ймовірність, що щось станеться, наприклад, низька, середня, висока, і вплив, наскільки він буде руйнівним. Коли ми говоримо слово «ризик», то в нашому більш-менш побутовому мовленні ми уявляємо за ризиком втрату. Ризик – це негативна концепція майбутнього, це те, що може статися, що може піти не так. Але разом з тим ризик майже завжди несе з собою і певний шанс. І заради цього шансу ми, люди, готові заризикувати. Непевність міряється дельтою між очікуваним і тим, що стається насправді. І тоді непевність може розв'язуватись як в позитивний бік, хух, все сталося краще, ніж ми сподівалися. І навпаки, вона може бути дуже і дуже розчаровуючою.
Взаємодія з непевністю – це взаємодія з майбутнім. І вона має тільки три продуктивні форми – передбачити, запобігти, застерегти. Багато в яких технічних засобах є така штучка, яка називається запобіжник. Це частина взаємодії з майбутнім. Коли йдеться про передбачення, то, мабуть, у людській цивілізації завжди були люди, які виконували цю функцію містичними, надприродніми способами чи способами надзвичайно раціонального сфокусового мислення. Ми хочемо все ж таки взаємодіяти з майбутнім способом тим, щоб його передбачити. Передбачити означає дуже добре бачити, бачити наперед. Тобто, фактично, це щось, що пов'язане також з гаджетами, які уврізнюють наш зір. І нарешті застерегти. Застерегти можна від чогось, що ти вже знаєш у досвіді як негативне. Тому трансмісія застереження найкраще відбувається між дідами і внуками. Між тими, хто вже там були, і тими, хто ще там не були, але готові дослухатися до попереднього досвіду. І це щось надзвичайно важливе. Люди вчаться не лише на своїх помилках. Розумні люди вчаться на чужих помилках, розумні народи вчаться на чужих помилках, розумні державні інституції вчаться на чужих помилках. Це пришвидшує наш цивілізаційний ритм, це дає нам певну фору, хоч, можливо, також приводить нас до нових ще невідомих помилок. Отож, щоб протистояти непевності і перемагати її, суспільствам потрібні не стільки фахівці, скільки мудреці і винахідники. Скажіть мені, в яких університетах світу зараз вчать мудреців? Я не знаю таких. Ми думаємо про освіту в категоріях компетентності. Але компетентність – це не все, з чим людина стає успішною і те, з чим вона стикається, чи на ринку праці, чи в приватному житті. Ми маємо також майже завжди взаємодіяти з певними рівнями небезпеки. І ці рівні небезпеки, в принципі, завчені з дитинства. Синяки і гулі – низький рівень, невідкладна лікарська допомога, попадеш на швидку, помірний рівень. Ну і небезпечно для життя – це критично, це треба запам'ятати, так бавитися не можна. Я думаю, що більшість патернів, більшість якихось взірців, які закладали нам у школі і продовжують, мабуть, закладати у школі, вони якраз спрямовані також на те, як ми, як люди вже більш зрілі, адаптовані, можемо взаємодіяти з рівнями ризику. Причому ці ризики можуть бути надзвичайно прозорливі і надзвичайно хибні. Припустимо, моя улюблена історія від близького друга, який закінчував філософський факультет у Львівському університеті, але опинився потім на факультеті комп'ютерних технологій у Пенсильванському університеті і став одним із перших і дуже важливих розробників софту, так, програмного забезпечення, яке слугує неповносправним. Його звати Віктор Царан, і він закінчив школу для незрячих тут у Львові. Коли він вчився в тій школі, а було це в кінці 80-х, на самому початку 90-х років, їхні вчителі хотіли для них тільки всього кращого. І тому їх, наприклад, вчили грати на музичних інструментах і також вчили чистити черевики. І коли так сталося, що Віктора запросили на TEDx десь там у Каліфорнії, і він мав нагоду поговорити про розвиток гаджетів за останні 40 років людської цивілізації, то він приніс туди щітку до чищення черевиків. І сказав, це був перший гаджет, яким я мав заробляти на життя, по думці моїх вчителів. І не тому, що вони мене не любили або не цінували. Просто в їхньому горизонті не було уявлення про те, що появляться персональні комп'ютери, інтернет, що я буду вчитись на комп'ютерних технологіях, що я навчуся чогось такого і буду поєднувати в собі компетентності, котрі з одного боку є інженерними, а з іншого боку я можу бути не тільки тим, хто розробник, але і найкращий користувач, найкращий тестер користування того, як ця технологія буде працювати для, скажімо, незрячої людини. І зараз ми розуміємо, що вся ця величезна гурма нових програм, майже вся вона має аплікації, які дозволяють людям з певними неповносправностями дуже швидко подолати цю технологічну дистанцію між тим, щоб користуватися цим в обсязі, наприклад, всієї сенсорики, яку має звичайна людина, і коли якісь сенсорні канали у неї працюють гірше або не працюють зовсім.
Отже, є така річ, і вона дуже важлива в людській цивілізації, як уникання ризику та хибна опіка. Поняття толерантності до ризику присутнє у соціальній філософії, мабуть, останніх років 50, не більше. Але за ним також міряють не тільки цінності, але й також потенціал певного суспільства. В цьому відношенні добра новина для українців є та, що в нас суспільство, яке стикається із дуже серйозними, навіть екзистенційними ризиками, майже в кожному поколінні. Тільки погана новина з цієї інформації є така. Ми робимо, як суспільство, трохи хибні висновки із цього досвіду. Найчастіше поведінка наступного покоління є уникання ризику. Чому так? Тому що батьки намагаються запобігти. Тому що батьки, які страждали самі, не хочуть передавати страждання далі, хочуть розірвати цей ланцюжок. Або батьки думають про те, що їм треба принаймні доростити своїх дітей до того часу, поки вони стануть дорослі, а от тоді вже хай приймають над себе усі можливі ризики цього складного і страшного, і загрозливого світу. Одначе, взаємодія з ризиком починається в дитинстві. І це вкрай важливо. Бо даючи раду з ризиками, ми, як люди, набуваємо в житті стійкості і створюємо простір для прийняття самостійних рішень. Ризик є складовою свободи, а свобода є складовою демократії. Можливо, є певний зв'язок, його ще варто досліджувати, між відкоченням в авторитаризм. Чи не є це так, що люди, налякані свободою, насправді є налякані ризиком? І безконечним зусиллям, яке треба робити, щоб брати відповідальність, вибираючи з одного і іншого, або намагаючись зрозуміти різницю між одним і іншим, або намагаючись помаркувати одне як добре, а інше як погане. Ризикувати треба вчитися, а контакт з ризиком у живій природі робить дітей не тільки сміливішими, емоційно стійкішими та відповідальнішими, але й щасливішими. Про це написала цілу книгу Джей Гріфітс. Ця книга називається «Країна, що зветься дитинством». Гріфітс займалася загалом як еколог і біолог, вона займалася дослідженням взаємодії людини з природою. Через це вона проводила досить багато своїх досліджень у країнах, які ми називаємо країнами третього світу або світу, що розвивається. Побічним ефектом її поїздок було те, що вона побачила, діти у неблагополучних країнах набагато щасливіші, ніж діти у благополучних. Вона почала роздумувати над цим дуже серйозно, і вона побачила кілька дуже важливих маркерів. По-перше, вона каже, в західному світі підросло вже два покоління дітей, яких до 12 років не відпускали самих далі, ніж на 100 метрів. Тому що вимога у багатьох законодавствах європейських і північноамериканських країн є така, що батьки мусять мати дитину в полі зору. Що би вона не робила, вони за неї відповідають. Але оскільки вона ще не до кінця свідома, вона може собі щось переробити, тому її треба тримати в полі зору. До чого це приводить? Скажімо так, якщо раніше, ще в 950-х роках, середньостатистична дитина в Європі у віці 10-12 років на канікулах могла самостійно віддалятися від дому на 7-10 кілометрів, то зараз більшість дітей не знають, що на сусідній вулиці або за межами їхнього кварталу, або за межами огорожі, в якій живуть вони в котеджному містечку. Добре це чи погано? От Гріфітс вважає, що це дуже погано. Подумаємо про це як про форму м'якого поневолення. Останній рік благополучні діти прожили взагалі як глибокі пенсіонери, з мінімальною активністю і урізаним контактом із зовнішнім світом. Їх простір свободи збігся до простору дитячої, можливо, дитячої площадки. Усе це буде мати вплив на їх особистість і на соціокультурну структуру, частиною якої вони стануть. Тобто ми ще не мали добре часу задуматись над тим, як по-різному пандемія і карантинні заходи вплинули на різні поколіннєві, на різні вікові групи. Але якщо ви запитаєте себе, чий спосіб життя змінився найменше, то найменше спосіб життя змінився старших людей, які живуть, наприклад, в пансіонатах для престарілих, або тих людей на пенсії, які вже не могли далеко подорожувати з причин нездоров'я або з фінансових причин. Вони як в лапках сиділи вдома, так і продовжили це робити. Але багато з нас за цей рік уподібнилися до цих глибоких пенсіонерів. І коли це стається з малими дітьми чи підлітками, мабуть, це накладає певний відбиток. І ми уявляємо собі зараз, що це недобрий відбиток.
Контакт з ризиком потрібен як дітям, так і дорослим. Обраний ризик, і це дуже важливо. Є ризик, під який нас можуть підставляти навмисно. І якщо людині доводиться весь час взаємодіяти з ризиком, який вона не вибирала, наприклад, в тоталітарному суспільстві, то тоді, звичайно, це ні до чого доброго не приводить. Це є просто надуживання психологічним ресурсом і стійкістю характеру окремих людей. Але якщо це обраний ризик, то це ризик, на який ти сам пішов, сам зважився чи сама зважилася. Отже, обраний ризик, він завжди драматичний. Він вимагає раптового переходу з того, що є, у те, що тільки може бути. Коли Роман Протасєвич зважився робити телеграм-канал «Тутбай», то він, в принципі, знав, що це за ризик. І в найдальшому підсумку він мав бути готовий, і, здається, був готовий до того, що режим Лукашенка буде пробувати його заарештувати і може мати в цьому успіх. Але це був обраний ризик, і ця драма була та драма, в якій людина може мати співавторство. Якщо в традиційних суспільствах люди часто жили життя за наперед визначеними траєкторіями, син пекаря найчастіше ставав пекарем, внук ювеліра найчастіше перебирав ювелірну майстерню, сусіди краще знали твою родину і твій родовід, ніж навіть ти сам, то в модерних суспільствах доводиться щоразу актуалізувати, пояснювати і винаходити свою ідентичність, свій родовід і навіть свою традицію. Подумаємо про сучасне українське суспільство. Скільки людей зараз перерозказують собі і своїм дітям свої родинні історії. Якщо раніше успіхом вони вважали одне, то зараз, можливо, їхні цінності змінилися і перефокусувалися на щось інше. Якщо раніше, скажімо, успішним був та частина родоводу чи той сценарій, який був пов'язаний з російською мовою і російською культурою, то за останні 7 років це знову драматично змінилося. І ми бачимо, що, припустимо, люди, які мають подвійну чи потрійну ідентичність, вони мусять якимось чином займатися новим сторітелінгом про себе самих. Саме контакт з ризиком дав модерним людям виховати в собі, крім гідності, ще й чесноти, які цю гідність можуть підкріпити. Тому що гідність без чеснот дуже важко плекати і захищати. Для цього потрібна розсудливість, сміливість, витримка і прагнення справедливості. І особливо сміливість та прагнення справедливості – це були чесноти, раніше в ренесансному, в бароковому суспільстві, приписувані тільки і виключно елітам. Тобто можна сказати, що революція гідності полягає також в демократизації того, від кого ми очікуємо чеснот і на кого ми хочемо бути подібними. Якщо ми думаємо про те, що це тільки у нашому такому посттравматичному, посттоталітарному суспільстві є проблеми з толерантністю до ризику, прийняттям ризику, вибору ризику, то це не зовсім так. Останнє дослідження, яке мене дуже потішило, сподіваюсь, потішить і вас, з сайту Invoy.com, яка, власне, займається аналізом ринку праці і поведінкової стратегії людей різних професій, опублікували дослідження про те, як дорослі люди у США уникають ризику прямо зараз. Буквально декілька тижнів тому у Сполучених Штатах Америки більша частина дорослого населення вже була двічі вакцинована, а це означає, що працівники можуть повернутися в місця своєї праці, до офісів чи до інших інституційних закладів. Але є 5 причин, з яких офісні працівники після повної вакцинації не повертаються в офіси чи на місце своєї праці. Послухайте, які. Перше, щоб не стати піддослідними кроликами. Тобто вони мають певний страх до того, що це ще ж не зовсім зрозуміло, безпечний цей спільний простір чи небезпечний. І що станеться по дорозі, адже по дорозі можуть їхати невакциновані люди або якісь додаткові взаємодії, які ми скоротили до мінімуму, тепер знову розширяться. Отже, знову ж таки, в офісі майже рік нікого не було, там все занедбане, треба всі процеси налагоджувати на ново, робити порядки. Хай це зробить хтось інший, а тоді вже прийду я. Друге. Причина така, бо з'явився страх надовго виходити з дому. Психологи знають, що це таке, і вони навіть розуміють, як з цим можна боротися, але сам факт, якщо ми подумаємо, що страх вийти з дому супроводжує дорослу людину, то це безсумнівний маркер інфантилізації. Це означає, що ми повертаємося в досадочковий період. Тому що адаптували пандемійне звірятко. Ну, прекрасна причина насправді, але оскільки багато хто з нас просидів майже цілий рік в заперті, і оскільки в Європі і в Північній Америці одна третина
частина господарств ведеться в той спосіб, що там живе одна людина, напевно, цим людям було самотньо і особливо сумно. І в цей час, якраз в кількох з 50 штатів розказують цю історію, притулки для бездомних тварин були майже повністю вичищені, тобто адаптували всіх, кого тільки можна адаптувати, навіть білок зі Стрийського парку. І таким чином люди мали друзів пухнастих і мали ким опікуватись, і мали відчуття дому. Зараз що робити з цим новим другом? Вести його з собою в офіс? Не всі офіси є френдлі до такого. Віддавати комусь? Шкода. Отже, люди починають передумувати, можливо, я мушу змінити спосіб життя, можливо, я мушу змінити фірму, в якій працюю, тому що тепер у мене є хтось, за кого я відповідаю, бо я його приручив. Четверте, бо змінилася команда, і вони мало кого знають особисто. Зрозуміло, що через всю турбулентність за останній рік котрісь фірми поскорочували штати, котрісь за цей час просто зарекрутували нових працівників. І якщо повернутися на старе місце, виявляється, що воно дуже змінилося. Змінилося не тільки за інтер'єром, але і за наповненням, і за командою. Отже, треба звикати до нових людей, треба знайомитися з тими, з ким ти до цього часу був знайомий тільки через екран. Ну і нарешті п'ята причина, адже люди занадто виснажені, щоби щодня чепуритись та їздити на роботу і з роботи. Отже, оскільки ми вже навчилися потрапляти на нараду чи на семінар або лекцію прямо з ліжка чи прямо з дивана, то виходить, що фактор непочищених зубів, немитої голови і непопресованого костюму може бути тим, що зупиняє нас від повернення в офіс. З одного боку, так, це тільки розривка, але з іншого боку, треба подумати про те, що, можливо, люди надто звикли до комфорту, і навіть в пандемійних умовах цей тренд посилився. І в даному випадку це може бути трохи деградаційний тренд, не тренд, в якому ми стаємо більш життєстійкими, а тренд, в якому ми стаємо значно менш життєстійкими. Пандемія посприяла індивідуалізації ризиків. Але сама вона стає лише поточною, тривалою подією із серії необхідності непередбачуваності, за висловом французького філософа Квентена Меясу. Отже, трошки поясню це. Отже, з одного боку, пандемія – це подія, з іншого боку, це також нам нагадування, це такий великий дзвіночок про те, що в людини немає якогось привілейованого доступу до світу, до щастя, до успіху. Це велика суперечка про існування та пізнавання світу, в яку майже 100 років тому в'язався львів'янин Роман Інгарден, сидячи тут, у Львові, під час Другої світової війни. І ось ми знову бачимо, що людина не є мірою всіх речей, що світ не є лише антропоцентричною проекцією, і що в ньому завжди присутнє оце «great outdoors», яке перевищує нашу здатність до раціоналізації та контролю. І тут виникає два питання. Питання перше. Скільки свободи ви готові віддати за власну безпеку? Це питання суто егоїстичне. І воно стосується виживання, і воно має бути вирішене спочатку на індивідуальному, а потім на колективному рівні. Тобто, якщо б на індивідуальному рівні ми не готові були до дуже тривалого карантину, то і жодна держава нас би в цьому карантині не втримала, в принципі, в Україні нас держава дуже довго і не втримала. І нарешті, друге питання, на поверх вище. Скільки свободи ви готові віддати, щоб не бути загрозою і ризиком для інших? Тут це питання повертається вже зовсім іншим боком, тому що воно стає альтруїстичним і стосується воно більше культури ризику, а не самого ризику, скажімо там, економічного чи екзистенційного. Що варто знати про культуру ризику? По-перше, ризик завжди був притаманним людській історії, однак природа і якість ризиків тепер інші. Більшість сучасних ризиків невидимі. Раніше це був там леопард чи ведмідь, так? Очевидно, що віруси існували також, але мається на увазі, що такі речі, як глобальне потепління чи як викиди в атмосферу, вони невидимі. Ризики виникають частіше не від нестачі чогось, а від надлишку чи перевиробітку. Якщо раніше був ризик того, що люди помруть від голоду, то зараз є більший ризик, що вони помруть від діабету другого типу або від переїдання. Найсучасніші ризики ставлять під загрозу не лише виживання людей, але вони ставлять під загрозу інші форми життя на Землі. І нарешті нові ризики, чи це викиди в атмосферу, чи пандемія, по суті своїй демократичні і можуть стати великим негативним вирівнювачем.
Тобто, якщо, скажімо, там загроза війни усіх збідніє, то так само усіх збідніє і пандемія. Що якщо ризики, які йдуть від людини, стають ризиками для людини, для людства і навіть для життя на землі? Як тоді з ними взаємодіяти? В своєму анонсі лекції я звертала вам увагу на книгу Ульріха Бека, яка вийшла в 1986 році. Для українців це рік позначений темною точкою на мапі, тому що це рік вибуху Чорнобиля. І для Ульріха Бека і його міркувань вибух Чорнобиля також був важливою точкою відліку і точкою осмислення. Що він говорить? Він каже так. Є наша спільна причетність, і ця причетність прямо пропорційна до загальної безвідповідальності. Чим більша відповідальність, тим більша непричетність. Чим більша безвідповідальність, тим більша причетність. Дорослим людям слід навчитися розрізняти вину та відповідальність. Ти можеш бути невинним та все-таки причетним до певного лиха, будучи частиною його причин та наслідків. Причетним – значить відповідальним. Отже, якщо перекладати думку Бека на мову повсякдення, на мову наших вчинків і щоденних ритуалів, тоді бути відповідальним можна через постанову тихого активізму. І це дуже важлива концепція, до якої в циклі цих лекцій, мабуть, вже відкликався професор Грицак, тому що ідея тихого активізму походить із концепції тихої революції. Революції, котру відслідкував і проголосив Роналд Інглехарт в кінці 60-х, на початку 70-х років, революції цінностей. Тому що у класових суспільствах буття могло визначати свідомість, але в суспільствах ризику навпаки – свідомість визначає буття. Чорнобильська катастрофа визначає те, що тепер 20 тисяч років під цим саркофагом буде небезпечно для всього живого. І ми на це вже впливу не маємо, і ми мусимо брати це в свої роздуми і прийняття рішень. Ми самі того не дуже бажаючи стаємо суспільствами надзвичайних ситуацій. І в людей виробляється чіткіше уявлення найгіршої завданої шкоди. Тобто для того, щоб бути мудрими, для того, щоб приймати рішення, ми мусимо приймати їх, виходячи з того, що шкода, яку ми, як люди, завдаємо, може бути невиправна, непрощенна, її нічим не компенсуєш, і вона залишатиметься злочином без строку давності. Тому що її наслідки будуть багато довші не тільки за наші особисті життя, але за життя прийдешніх поколінь. Наприклад, як екологічний антропогенний слід Чорнобильської катастрофи. Ось як про це каже Бек. У суспільстві ризику минуле втрачає свою здатність визначати теперішнє. На його місце заступає майбутнє, як конструкт, уява і причина сучасної напруги та протиріч. Тобто, фактично, от в даному випадку видно, що Росія в її сучасній ідеології є надзвичайно несучасна, бо вона бореться за контроль над минулим, в той час як сучасні країни найбільше мали би старатися, щоб боротися за контроль над майбутнім. Контроль і опірність до ризиків. Ми втручаємося тут на територію моральної філософії, і я хочу нагадати про концепт, який є тут дуже важливим, і він називається «вуаль незнання» або «вуаль невідомості» – «The Wheel of Ignorance» Джона Роулі. Джон Роулс говорив про те, що для того, щоб досягнути нової форми суспільного договору, люди, які вірять у справедливість, які взагалі допускають, що справедливість якимось чином можна досягнути, мають делегувати прийняття рішень людям із цією вуаллю незнання. Приймаючи рішення, наші делегати, наші депутати, наші міські голови і так далі, мають виходити з позиції, що я не знаю, чи я після прийняття цього рішення буду бідним чи багатим, здоровим чи хворим, чи буду мешкати тут чи в іншому сусідстві. Але рішення, яке ми приймемо, має бути таке, щоб незалежно від того, де я опинюся, воно служило і мені, і іншим. Щоб інтереси різних груп населення, щоб інтереси різних вікових категорій, соціальних категорій, професійних груп це могло задовільнити. Отже,
Нам потрібна рамка солідарності для прийняття рішень. І ця рамка солідарності в Україні зараз ще дуже слабенька. Але я хочу знову відкликатися до наших екстраординарних подій, таких як революції. Тому що на Майдані рамка прийняття рішень в солідарності не викликала сумніву. І те, що ми можемо приймати рішення, які будуть корисними для всіх, не викликало сумніву. Люди шукали саме таких рішень і саме тому створювали додаткові якісь самоосвіти, університети на Майдані, щоб зрозуміти, як це все працює і в кого можна тут повчитися. Як можна ефективно управляти чимось, що є спільним, так, спільним благом, спільною власністю, третім простором. Отже, з одного боку, ми живемо в посттравматичному суспільстві, не треба багато говорити, відкличемося до двох світових воєн, до Голодомору. Але ми можемо також відкликатися до іспанської пандемії грипу. Грип, відомий як іспанка, в 1918 році не став глобальною подією. Він не став частиною згадування і розуміння епохи. Чому? Тут можна багато роздумувати над тим, і, мабуть, варто пороздумувати, але дві речі тут важливо сказати. По-перше, майже всюди після Першої світової війни відчувалася втома від глобалізації і нова роздрібленість. Майже всюди люди були замкнені радше у своїх сусідствах виживання, а не в суспільствах самовираження і певного благополуччя. З іншого боку, новини тоді ходили трохи інакше, ніж зараз, і фактично тільки декілька років опісля було встановлено кількість реальних жертв і те, що по цілому світу іспанський грип забрав в 3, а може в 4 рази більше людських життів, ніж вся Перша світова війна. І якщо це правда, що зараз ретроспективно демографи намагаються довести, то іспанський грип забрав від 50 до 100 мільйонів людських життів, а це значить, що він забрав більше, ніж Перша і Друга світова війна разом взяті, прямими жертвами на фронтах. Отже, в даному випадку, коли ми думаємо про посттравматичність, ми мусимо пам'ятати, що травма створюється якби осмисленням. І якщо щось було дуже травматичним, страшним, загрозливим, екзистенційним ризиком, але не осмисленим, то воно потім не сприймається як травма. І нарешті, один із таких важливих аспектів, який ми ще мусимо розглянути, це те, чи не є українське суспільство постколоніальним. Ми можемо про це багато сперечатися. І оце роздоріжжя пострадянського, чи є пострадянське постколоніальним, якщо, наприклад, Українська Радянська Республіка була одною зі співзасновниць Радянського Союзу, якщо Українська Комуністична Партія була одною із найважливіших складових і найчисленніших складових комуністичної партії більшовиків, то чи можемо ми говорити, що це був лише колоніалізм? Одначе, якщо ми подумаємо про форми урядування, поводження з кризами і постійним, якби сказати, трактуванням людей як біоматеріалу, то тоді ми побачимо, що радянська піраміда влади була внутрішньоколоніальною. І в цьому відношенні людям, які жили і вижили в тих умовах, треба зрозуміти, що їм ще треба деколонізуватися. Бо постколоніальність – це є свого роду історичний факт. Ми є після такого-то способу урядування. Але деколоніалізація – це вже не доля, це зусилля, яке треба зробити. І тому можна сказати, що разом з Шевченком про українців, Шевченко в своїй автобіографії писав «Моя доля є частиною біографії мого народу». Так? І якщо ми подумаємо, яка біографія була Шевченка і як це потім повторювалося в багатьох поколіннях, в дуже складних і насильницьких формах, то тоді виходить, що ми народ який? Недоморений, недоосвічений і недовикуплений з кріпацтва. І це те, з чим нам зараз доводиться мати справу. І, по-моєму, ми навіть даємо раду. Якщо освічений клас українців не візьме контроль над своїм життям та відповідальність за рівень і спосіб життя своєї спільноти, якщо ми навіть не намагатимемося взяти під контроль спільні ризики, тоді треба розуміти, що їх бере на дистанційний контроль хтось інший. І в цьому відношенні в нас немає іншого виходу. Є така штука, яку описують як страх пілота перед зльотом. Навіть пілот, який зробив багато вильотів, іноді, коли сідає за штурвал, має оцей мандраж, чи як би ми його назвали. Я прочитала в своєму житті, напевно, понад 1000 лекцій, але і сьогодні перед лекцією, звісно, я мала цей мандраж. Одначе,
Цей страх пілота перед зльотом, треба розуміти, що ми його контролюємо. І що це страх, який, можливо, навіть додає адреналіну і покращує якість нашого перформансу, покращує те, що ми можемо зараз показати, зробити, як ми можемо справитися із своїми викликами. Толерантність до ризику важлива в нашій праці задля справедливішого українського суспільства, якщо це буде суспільство взаємодопомоги, і для кращого управління спільним. Чому толерантність до ризику важлива? Тому що довіра – це ризик, тому що волонтерство – це ризик, тому що допомога іншим – це ризик. Довіру можуть обманути. Волонтерство може виявитися, що ми вклали дуже багато зусиль і навіть коштів, а воно до нічого не привело, або група, з якою ми співпрацювали, розпалася, або так сталося, що прийшла війна і тут все зруйнували, а ми стільки доклали зусиль. Допомога іншим – це також ризик, бо, по-перше, одні люди можуть бути ображені допомогою і скажуть, ми вас не просили. Інші можуть зловжити допомогою і стати якби постійно залежними від цієї зовнішньої допомоги. Про цілу державу Україну можна сказати, що вона зараз залежна від зовнішньої допомоги, в тому числі фінансової, і це дуже некорисно для здорового суспільства. Але тільки люди з позитивним ставленням до ризику можуть керуватися тим, що називається «help principle». Я довго шукала для себе цю формулу, хочу поділитися з вами. Кому варто допомагати, як варто допомагати і кому варто допомагати саме зараз? Допомагайте іншим настільки, наскільки ваша допомога значить для них більше, ніж ваше зусилля допомоги значить для вас. Якщо це грошова допомога, віддавайте ту суму, яка для вас не є важливою, на ту ціль, для якої це є дуже важливо. Якщо там вона може щось додати, порятувати і змінити на краще, то тоді ваша допомога є дуже і дуже welcome, і без вашої допомоги це не відбудеться. Отже, справжня проблема з основами демократії сьогодні криється в тому, пише Марк Оже, що техноінновації підмінили собою старі міти про щастя для всіх. Ми більше не віримо в міти про щастя для всіх, і тому просуваємо ідеологію презентизму. Ідеологію, що майбутнє, ось воно зараз, нова версія айфона, новий кращий комп'ютер, нова швидкість інтернету – це вже майбутнє, яке настало. Майбутнє, яке настало, просто нерівномірно розподілене. Подумаємо, наприклад, про віддалені села десь високо в горах чи в глибокій важкодоступній провінції. Наприклад, 3 роки тому вони могли вважати себе упослідженими через те, що найновіші технології їх ще не охопили і що там треба з телефоном ходити і на якусь гору вилазити і шукати добрий сигнал. Натомість, коли прийшла світова пандемія, то такі відрізані від світу і цивілізації острівки виявляються перевагою, тому що туди пандемія буде доходити найдовше і, можливо, не дійде взагалі. Так що зараз, якраз в свою чергу, оця ідеологія, що майбутнє настало, майбутнє є зараз розлите по світу, це паралізує кожну думку про майбутнє. Це дуже цікаве спостереження. Я не замислювалась над тим, але це правда, що, мабуть, більше ніж останні 10 років суспільства поруч з нами, і європейські суспільства, і північноамериканські, значно більше своєї дослідницької уваги мали спрямовано на минуле, ніж уваги спрямованої на майбутнє. Майбутнє, навіть якщо воно стосується індивідів, все ж таки соціальне. У нашому власному майбутньому ми залежимо і покладаємося на інших. Кожен значущий епізод життя людини – екзамен, змагання, винахід, професійна кар'єра, шлюб, народження, виховання дітей, хвороба і одужання – міцно прив'язують нас до мережі людей, котрі не є нами. І в майбутнє обов'язково будуть вриватися непомисленні катастрофи. І про декотрі з них люди забуватимуть вже в наступному або й тому ж таки поколінні, як про іспанський грип. З цим нелегко змиритися, але це треба взяти до уваги. Ми не рухаємося в майбутнє поодинці, ми рухаємося туди спільнотами. Дарон Аджем-Оглу, якого багато з вас, мабуть, шанують за книгу «Чому нації занепадають», на запит свого друга сформулював кілька передбачень на 100 років уперед для проєкту «Економісти вглядаються в майбутнє». Що він сказав? Він бачить, що революція прав і свобод у світі, скоріш за все, продовжиться. Навіть якщо ми будемо мати певний відкат в авторитаризм. Це буде своєрідне танго, де 2 кроки вперед, 1 крок назад, але загалом людство демократизується в тому сенсі, що більше людей дістають більше прав і більше свобод.
І що один голос належить одній людині, і що ні Білл Гейтс, ні президент будь-якої країни не має в своїх руках два голоси, три голоси чи 100 голосів. Кожен має тільки один. Технології будуть розвиватися в бік інклюзивності, тобто вони будуть підтримувати і допомагати революції прав і свобод. Це не значить, що немає загроз, це не значить, що немає цифрового стеження, це не значить, що немає клопотів, пов'язаних із нашим цифровим слідом і видимістю в мережі. Тим не менше, ми як люди можемо взяти це під контроль. Валові показники розвитку уповільняться. Можливо, ми не будемо більше міряти розвиток суспільств ВВП, так як це робилося впродовж останнього століття. Зате розрив у стандартах життя, тривалості життя і особливо доступі до технологій, в тому числі, наприклад, медичних технологій, технологій продовження життя, або, як тепер кажуть, продовжувати треба не старість, а зрілість або молодість, технології продовження молодості. Отже, ці стандарти між світами і континентами, вони будуть трохи вирівнюватися. Розрив тут суттєво зменшиться. Наступне століття в глобальному вимірі буде століттям перевинайдення Африки. Це був найбільш, скажімо так, забутий континент. Цікаво, що Китай про нього не забув. І що останні 30 років Китай потужно інвестує як у культурно-цивілізаційні зв'язки, так і в економічні зв'язки із Африкою. І це треба взяти до уваги, що якщо велика частина світу зараз переживає демографічну кризу, то саме Африка і Індія переживають демографічний бум. Оскільки робочим класом стають роботи, в освіті центральна увага припаде на плекання середнього класу. А для цього має статися докорінна трансформація освіти в дитсадках та середній школі. Є така дуже гарна формула: всього, що я мав навчитися, я навчився в дитячому садку. Про що тут йдеться? Про те, як жити з іншими, як розв'язувати конфлікти і навіть як ризикувати. Ми дійсно вчимося від 3 до 6. І якщо люди мали цей досвід соціалізації в доброму садку, то їм дуже пощастило, можливо, навіть більше, ніж з добрим університетом. Ну і декілька дивних думок про майбутнє. Прийдешнє – це не те, що само прийде чи настане. Прийдешнє – це час зв'язки, щеплення, бажаного і дійсного. Це найбільш конкретний час, який ми можемо діяти. Теперішнє майже завжди невловне, воно зіслизає і проминає. От раз, і майже година нашої лекції вже пройшла. Минуле майже завжди застаріле, завершене або забуте. Тому ми, люди, фактично весь час подумки живемо в майбутньому, навіть не помічаючи того. І от дуже важливо, перефразовуючи Пітера Друкера, хочу вам сказати, мета наших зусиль, спрямованих у майбутнє, зовсім не в тому, щоб зрозуміти сьогодні, що треба робити завтра. Справжня мета – зрозуміти, що треба робити сьогодні, аби мати завтра. Оскільки ми, люди, настільки загрозливі самі для себе. Шанси вразливості 1 до 6. Це дуже цікаво. З 1945 року людство володіє технологією, яка може знищити не тільки окремих людей, не тільки людство, але навіть життя або більшу частину біомаси на Землі. Ми б прожили з цією технологією трохи більше 70 років. І ми не знаємо, чи ми доживемо ще наступне століття. Футуристи кажуть, що шанси вразливості 1 до 6. По-перше, ризики того, що ми як людство не доживемо до наступного століття, накопичуються. Роль природних загроз тут зараз мала. Ми не боїмося так вулкана чи падіння астероїда. Роль ядерних чи кліматичних загроз середня. Ну, кліматична загроза дуже видима, і про неї ми будемо чути і бачити багато. І, як ви розумієте, навіть в нашій частині світу клімат змінюється, і це вже важко заперечити. Але тільки якщо температура глобально підніметься на 6 градусів Цельсія або більше, це стане умовами майже неможливими або неможливими для виживання біологічної людини в світі. І то в зв'язку з нашими технологіями, наприклад, кондиціонуванням або переробки океанічної води на прісну, або що люди мають надію щось придумати. Але ми володіємо руйнівними для світу технологіями і не володіємо запобіжним запасом мудрості, аби їх не застосувати. Найстрашніше для нас зараз – це в чиїх руках, наприклад, ядерна кнопка. І якщо я добре подумаю про те, що Україна віддала свою ядерну зброю на початку 1990-х років, а тоді співставлю це з портретами 6 українських президентів, то я щаслива, що ми віддали ту ядерну кнопку.
І я думаю, що вихід є, в принципі, тільки один, і він дуже простий, і він полягає в тому, що робімо, що можемо. Тому що якщо є один шанс до шести, що людство як людство і людство як загроза для планети не виживе, то є 5 шансів з 6, що нам таки вдасться. І для цього треба щось робити. Як світло заходить крізь шпарку? Як стається цивілізаційне перетворення? Тут ви бачите приємний шариш на Каса Састейна, який придумав цю теорію, котра по-англійськи називається nudge, або по-українськи її перекладають як поштовх чи підштовхування. Коли слон або слониха ведуть своїх слоненят, дуже часто слоненята біжать попереду. Але старші слони їх трошки скеровують хоботом і так трошки підштовхують, і це називається nudge. Отже, в суспільствах, в спільнотах, в колективах також дуже часто потрібен цей nudge. І він відбувається так. Коли ми усвідомлюємо певну проблему, з'являється 5 до 10% людей, які є активістами. І, можливо, ми можемо їх назвати в переважній більшості тихими активістами, бо це не значить, що вони одразу виходять на вулиці з гаслами, або так, як Фемен, там, не знаю, з оголеними грудьми на площах пікетують щось. Вони можуть бути просто переконаними в тому, що треба сортувати сміття. Або переконаними в тому, що треба бути екологічно відповідальними у своїх щоденних продуктах споживання, що треба підтримувати локального виробника і так далі. Отже, з'являється приховане налаштування людей на зміну, і воно стає щораз видимішим. Тоді що стається? Поріг терпимості знижується. Люди більше не хочуть миритися з тим, як все погано. Вони знають, що може бути краще, і вони готові навіть чимось пожертвувати заради того, щоб стало краще. Тоді з'являється переломний момент. І тоді внутрішня робота соціальної зміни накопичується і вже стає незворотньою. І стається каскад змін. Зміна стається тут, і там, і поза там. Велосипедні доріжки прокладають, ще щось там люди пересідають. Люди змінюють свої старі автомобілі на електрокари. Люди думають про те, що можна ходити пішки. Люди утримуються від деяких непотрібних поїздок і так далі, і так далі. Отже, якщо ми подумаємо про те, що нас чекає отаке майбутнє в тих комірках, то я думаю, багато хто з вас передьорне плечами і не захоче жити в такому майбутньому. Що нас чекає? New Green Deal чи New Screen Deal? Зараз нам варто оцінити світ, в якому ми опинилися, і уявити інший. Є версії майбутнього, яким треба з усіх сил опиратися. І є версії майбутнього, над якими варто попрацювати. Для цього потрібне партнерство поколінь. Наприклад, в Україні, де більша частина виборців – це сеньори, люди старшого віку, пенсіонери, а більша частина рушійної зміни йде від молодих людей, але вони в меншості, необхідне партнерство молодих із старшими. Якщо вони зможуть домовитися між собою, вони будуть непереборні. Як молода країна, ми знаємо дуже багато про ризики. Ми боремося, ми воюємо, ми стоїмо на особистому героїзмі, причому не тільки предків, але й теперішніх людей. Ми опираємось на таланти і повсякденну винахідливість простих громадян. І тому, наприклад, коли зараз ми думаємо про підготовку управлінців нового зразка, нам треба пам'ятати, щоб управляти талантами, треба мати талант. Дуже багато в освіті можна загубити саме через те, що ми не беремо цього фактору до уваги. І якщо Україна чимось може похвалитися, то, я думаю, ми можемо похвалитися своїми людськими талантами. І давайте перестанемо називати їх людськими ресурсами. До якої Європи ми прагнемо? Це дуже цікаве питання, тому що Європа змінюється так швидко і так стрімко, і вона також в такій великій турбулентності, що, можливо, зараз в Україні нам треба також зайнятися не тільки тим, що ми можемо, так би мовити, перейняти від Європи, але й питанням, що ми можемо дати цій майбутній Європі, якою буде Україна. Європа на роздоріжжі, Україна на роздоріжжі, світ на роздоріжжі. Ці можливості відкриті. Якщо ви хотіли послухати новини з майбутнього, то найкраща новина буде ця, що нічого ще не відомо. Так? Але, як я вже про це намагалася сказати, є певні способи поведінки з ризиками, поведінки з невідомістю, які можуть надати нам імпульс, які можуть створити той самий nudge або поштовх для того, щоб зміна пішла радше по доброму маршруту. І
В Європі обговорюють зараз нову рамку солідарності. І ця рамка солідарності мала би бути у спільних податках. Чи готові, наприклад, різні країни платити такий податок, який буде процентом від їхнього заробку, і який буде однаковим процентом для всіх європейських країн? І завдяки цьому вони зможуть керувати спільним благом, яке створили, незважаючи на те, що фіни заробляють менше, ніж німці, а німці болгари заробляють ще менше, ніж фіни. Отже, новоприбулі члени Євросоюзу почувають себе бідними родичами, незважаючи на те, що ми дивимося на них як на успішний успіх. І якщо Україна є на шляху до євроінтеграції, то ми мусимо розуміти, що наше місце там є місцем біля дверей. І це не є престижним чимось. Зараз, коли Україна якби на цьому своєму роздоріжжі, ми мусимо дуже багато попрацювати для того, що можемо ми запропонувати, а не тільки, що ми можемо перейняти. І якщо ми зустрінемо майбутнє в сльозах, бо, можливо, все, то цікаво знати, що навіть сльози мають різну структуру, залежно від того, звідки вони походять. Якщо це сльози печалі, ось вони в верхньому лівому куті. Якщо це сльози зміни, ось вони справа в верхньому куті. А сльози від нарізання цибулі, а сльози від сміху. Так, вони всі мають різну структуру. Тому хай нам вдасться всім вижити в цій сюрреальній дистопії, в яку ми з вами зараз запекалися, щоби направити наш поламаний світ крізь сльози змін і бажано крізь сльози сміху. І так поможе нам Боже.